От які в нас в цьому році херсонські кавуни. Цей кавун у нас приблизно десь 7 кілограмів. В цьому році, напевно, рекордсменом у нас був кавун приблизно 17 кілограмів. Ферми з Херсонського району Андрій Целеп кавуни на цих землях вирощує другий рік. До цього, розповідає, мав поля на тимчасово окупованому лівобережжі області. У порівнянні з минулим роком площі під Баштані збільшились двічі – з 20 до 46 гектарів. Із тим, як зросли в нас масштаби вирощування, так і зросли масштаби наших проблем. І тяжкість вирощування в цьому році, напевно, навіть в 3 рази стало складнішим. У нас стали проблеми із постачанням з водою, з людьми. Людей тут дуже мало. Ми кожного дня заказували приблизно десь 4 бригади, це по 6 чоловік. Одна бригада, 6 чоловік може загрузити в день від 1 до 2 фур. Ну, для нас це було не досить, ну, людей ми тут більше знайти не змогли. Це у нас скважина для поливу кавуна. Нам приїхала машина, пробурила її на приблизно на 50 метрів. Цю технологію ми привезли ще з лівого берега, але тут ми її вдосконалили. Тим, що у нас раніше була тільки одна помпа, знизу стояла, а тепер ми додали другу, щоб дало більше нам води. 9 метрів ми вирили скважину, десь метрів 4 ми викопали екскаватором, а потім ще метрів 5 люди вручну виривали це лопатами. На вражайність цьогоріч вплинула мала кількість опадів та аномальна спека, тому з 1 гектару вдалося зібрати в середньому по 40 тонн кавунів при запланованих 50-60, говорить фермер. В цьому году у нас був новий сорт, називається він Целін. Це ранній кавун. Вирощували ми його під термосом, тобто ставили дуги і зверху натягували пленку. Кавун стиглий за 2 умов. Це його колір, коли у нього стає оці полоски білими. Коли він зелений, у нього вони якби салатові. Зараз він повинен бути уже спілим. Друге, це у нього є тут такі дві ложечки, ми їх так називаємо. Вони повинні бути сухими. Якщо вони будуть зеленими, то кавун ще буде незрілим. От такий херсонський кавун. Це тільки що ми почули характерний хруст для кавуна. Тобто, коли він вже стиглий, у ньому вистачає досить вологи, то він починає хрустіти. Андрій розповідає, передзамовлення на Херсонській Баштанні мали ще до початку сезону збору. Кавуни вантажили у фури одразу з поля. Ми майже працюємо з усією Україною. Це Київ, це Житомир, це Львів, це Миколаїв, це Одеська область, потім Дніпро. Також деякі люди приїжджали із Запорізької області. Херсон у нас, так як ми недалечко від Херсону, то до нас люди приїжджають, і у нас ринок в Херсоні. Я навіть скажу, що в цьому році, напевно, 90% кавуна, який продається в самому місті Херсоні, то це наш кавун. В цьому році, як і в минулому, усі хочуть херсонського кавуна. Цьому сприяє наша земля, наше сонце і любов до нашої роботи. Херсонськими кавунами, каже Андрій, цьогоріч встигли посмакувати і українські військовослужбовці. До нас приїхав помічник військового і взяв у нас 1 фуру кавуна для військових. І вони везли як і на першу лінію оборони, пригощали херсонським кавуном, так і військовим, які були в штабах. В цьому році у нас було дуже багато військових приїжджали. Якщо це у нас були там, допустим, там 5-10 кавунів, ми їм давали завжди безплатно. Одного разу приїхало 3 військових, попросили в мене 2 кавуна. Я сказав, мені гроші не потрібні. Вони мені зробили отакий подарок, це кейс від патронів. Сказали, що можна користуватися ним як складом для різних там інструментів. Фермер розповідає, збір ранніх кавунів майже закінчився. Зараз на полях дозрівають більш пізні сорти. Їх сезон розпочнеться у вересні. З 16 гектарів планують зібрати 340 тонн кавунів. Яна Семко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.